Таємниця завжди вабить людину. І одна з таких категорій, яка є найбільш окута таємницею, це є, напевне, клятва. Те, що своєю урочистостю вона завжди відрізнялась від безлічі різних обіцянок, запевнень, навіть присяг, які ми чуємо майже кожен день. Сьогодні говоримо про клятву, її зміст та форму. У нашій програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Дивимось сюжет. Запомните этот момент навсегда, поскольку после этих клятв вы объявите всему миру. Это мой муж, это моя жена. Перед лицом своих товарищей торжественно клянусь. Клянусь, что не выпущу из рук оружие, пока последний фашистский гад на земле не будет уничтожен. Щоб віра моя була граніто! Щоб віра моя була граніто! Відповідальність і страх – невід'ємні і головні ознаки клятв, обітниць та присяг. В основі їх усвідомлене зобов'язання. Чи не щодня ми обіцяємо самим собі і нашому оточенню щось зробити або чогось не робити? Якщо ж не дотримаємо того, що задекларували, готові відповідати, тобто нести якесь покарання. Що пафосніше і урочистіше зобов'язання, тим вищий градус. Із простої обіцянки воно перетворюється на клятву. Клятви і обітниці відомі з прадавніх часів. Їхня важливість не піддається сумніву. Хоча б усім відома клятва Гіппократа. Ще до християнського часу вона дивним пророчим чином вмістила те, до чого людство дозріло набагато пізніше – етику і мораль біблійних заповідей. Пошана і вдячність батькам і вчителям, принцип справедливості і рівного ставлення до хворих незалежно від їхнього статусу чи статків, і аж до я не дам нікому смертельного засобу і не вкажу шлях до нього. Хіба це не лікарське «не убий»? Подібних зобов'язань безліч – військові і державні присяги, подружні обітниці, навіть клятва юного піонера. Пам'ятаєте? Будьте готові! Зворотний бік клятви – прокляття. Щоб ти жив на одну зарплату! Найстрашніше покарання за невиконану обіцянку. Принаймні, так було раніше. Це стримувало і лякало. Слово було міцніше за зброю. Не потрібні були ні юридично оформлені папери, ані застави. Пообіцяв – мусиш зробити. Поклявся – не переступиш. Не можеш виконати – не обіцяй. Але, як ми звично кажемо, світ не стоїть на місці. Порушенням клятви, невиконанням зобов'язань, фальшивими обітницями сьогодні нікого не здивуєш. Пацан слово дав і назад узяв. Гучно бити себе в груди, зуб давати, мамою клястися, землю їсти, а потім не дотримуватися обіцяного. Запевнити, що загальне добро тобі важливіше за власну вигоду, і зробити навпаки. Ось що притаманне нашому часові, коли форма розходиться зі змістом. Що таке клятва, яке відношення церков та особисто ваше до цього явища? Як колишній законодавець, який колись працював у Верховній Раді, в мене була завжди дуже велика увага і повага до першого розділу кожного серйозного законопроекту, який називався «Визначення термінів». Доки ми його не маємо, ми можемо під це підрозумівати що завгодно і зовсім по-різному трактувати. Дуже важливо, щоб ми визначилися, що ми маємо на увазі під цим. Тому що, коли ми говоримо взагалі про клятву, і потім згадуємо, ну, наприклад, в мене, скажімо, в моїй конфесії, клятва, ну, це взагалі щось страшно гріховне. Якщо ти клятву взяв на себе якусь, то ти фактично порушив другу заповідь Божу. Так, ну, в мене в молитовнику написано, коли я готуюся, скажімо, до сповіді. Я розумію, що це страшне. Але якби я став лікарем, я мав би прийняти клятву Гіппократа. Може, тут трошки клятвою називається не те, що зовсім що клятва. Клятва, власне, ще старих
давніх часів, які єднають всі наші релігії абсолютно в єдину, єднають в єдиного Бога. Це є зобов'язання перед Богом і іменем Бога. Тобто воно може бути тільки найвище. Я клянуся перед Богом. Я перед Богом беру на себе зобов'язання, яке для мене має бути покаранням навіть не якісь тут земні речі, там, а втратою права на Царство Небесне, на будь-який мир, спокій після смерті. Тобто це щось найвище, де ти зачіпаєш ім'я Боже. Тобто найвища річ, ну, оскільки друга заповідь «не поминай всує», це означає, що це можуть бути тільки дуже великі речі. Ну, мабуть, найвищий, ну, такий вже найпобутовіший рівень цієї клятви, ну, це клятва супружжя, яке, ну, визнається, яке не можна порушувати. Все. Всі інші речі, ну, це не зовсім клятви. Є обітниці, є зобов'язання і є, власне кажучи, професійні вимоги, які ти зобов'язуєшся виконувати. І є обіцянки. Ну, обіцянка, мабуть, такий найнижчий рівень, на якому ми привикли обіцянка, тятінка, дурному і радість говорити. Інші речі, якимось чином унормовуються законом, обіцянки, очевидно, ні, це тільки моральна частина, але треба тут просто розуміти, тут обман – це вже поганою річчю. Клятва – це щось дуже святе, всякі піонерські клятви, всі інші речі, ну, їх десь треба скинути з цього рахунку. Все ж таки, я б процитував Христа, який говорить «не клянітися ні небом, ні землею, ні іною якоюсь клятвою, але нехай вам буде». Так, так, ні, ні. Все інше від лукавого. Тобто, фактично, якщо ми говоримо, що коли ми клянемося, то ми обіцяємо щось авторитетом Бога, або інше є. Коли ми клянемося, ми і проклинаємо, або накликаємо на себе певний прокльон, так? Коли ми говоримо, нехай мені буде те-те-те-те-те-те. Тобто, навіщо кликати собі нещастя? Є перша складова клятв, де людина щось обіцяє. І є друга, яка передбачає якісь жахливі наслідки у разі невиконання. Так може краще сказати так і виконати? Чи сказати ні і не брати на себе зайвих зобов'язань? Знаєте, все ж таки треба бути позитивним. І в цьому сенсі, якщо ти обіцяєш, ти маєш виконувати не тому, що ти боїшся цього покарання, а тому, що це є частиною твоєї природи, це те, що ти маєш зробити, як чоловік чи як громадянин. В ісламі священне писання, останнє священне писання – це Коран, в ньому багато є клятв, то, что Бог клянется, и Бог клянется, чем Он хочет, для чего. Не для того, чтобы нам доказать что-то, а здесь показывается особенность, как, например, клянется солнцем, клянется луной, означает, что эти создания Божьи, они имеют какое-то определенное назначение, и это великое назначение, это знамение Божье. Или клянется, например, смоковницей, или клянется оливковым деревом. То есть в нем есть польза для людей особая, нужно в нем вникнуть в это и нужно ценить. А когда мы говорим о людях, то клятва – это в первую очередь ответственность. И ислам не учит, чтобы человек постоянно каждое дело свое сопровождал клятвами, потому что не является хорошим, когда человек хочет подтвердить свое слово. Например, «я обязательно сделаю это и клянусь Богом». Или «нет, я такого не делал и клянусь Богом». Здесь должно быть доверие. Клятва – это только имя Бога. В исламе понятие клятвы только с именем Бога, потому что не клянемся мы ничем другим. Вот. А с другой стороны, когда... Якщо я ще раз клянусь здоров'ям, там таке інше. У нас не делают такого. Ну, то есть, признана клятва – это именем Бога, и клятва на добрые. То есть никогда не говорят, пусть мне будет плохо, если я сделаю так, или пусть мне будет плохо, я сделаю по-другому, или я не сделаю так. У нас такого нельзя, это запрещено. А клятва в добром, например, я клянусь сделать что-то доброе, я клянусь избавиться от зла, я клянусь избавиться от грехов, в этом случае он уже должен сдерживать. И все равно будет хорошо. Как раз-таки для добра. То есть не желая себе зла, не связывая клятву Божью с каким-то грехом. Нет, а именно, что наоборот, отказываться. И вопрос в чем? Если нарушил клятву, то для этого есть целый раздел. Что делать человеку, как быть, если он нарушил клятву, есть для этого искупление. Поэтому очень важно для человека понять, что клятва – это великая ответственность. Если человек за своим языком следит, то есть он контролирует свою речь, хоть язык и маленький такой орган, которым легко управлять, то нужно за ним следить, и каждое слово мы за него отвечаем. Ось я хочу продовжити. Якраз то, що сказав шейх, коли я ще був маленькою дитиною, мені мати завжди казала, ніколи не обіцяй, завжди роби, краще зробити, ніж пообіцяти. В іудаїзмі, ну, це друга заповідь, і в християнстві не вживаємо я Бога задаремно.
Але є притча така іудейська, що коли Бог створив людину, він вдохнув в людину життя. Як він вдохнув? Через вуста. Як ми клянемося? Вустами. Тобто, насправді, слово матеріально, коли ми починаємо клястися чи обіцяти, от наше слово перетворюється в обіцянку. В іудаїзмі є два різні типи, як ви сказали. Є клятва, а є обіцянка, обітниця. Віруюча людина завжди буде казати, я до тебе прийду. Тобто це може здаватися, що я тобі обіцяю. Але він додасть, без обіцянки, блінедер. А хто знає, що буде? Я тобі обіцяю, завтра прийду. А якщо завтра, я не зможу. Будуть такі обставини. Тобто іудаїзм так вчить людину, що не треба обіцяти. Це дуже схоже, як вчать в ісламі і в християнстві, краще треба зробити. І ось я хочу навести слова іудейського царя Соломона, який каже, що нам потрібно перш за все дивитися на те, що виходить з наших вуст. І ось що він каже. «Не торопись устами своїми, і пусть серце твоє не спішить произносить что-либо перед Господом». Ці слова і кажуть, що коли ти обіцяєш людині, ти ж не Богу обіцяєш, це все одно, що ти обіцяєш Богу. Тобто ця обіцянка, якщо ти її не виконуєш, іде проти самого Бога. Тому за це є дуже велике покарання. І в іудеїв теж, як і в ісламі, є дні каяття, де ми пригадуємо, кому що ми обіцяли. Навіть дуже віруючі люди, вони записують всі обіцянки. І якщо їм не вдалося їх виконати, вони повинні йти і просити прощення у тієї людини, для якої вони не виконали ці обіцянки. А якщо банку борг не віддав, у кого просити тоді прощення? Банк прийде сам. І тоді в особі виконавця, так, я зрозумів. Для чого людина приносить клятву або клянеться? Напевне, тому, щоб випросити собі аванс довіри. Коли ми хочемо підтвердити чи свої майбутні дії, чи якісь вчинки, ми клянемося, щоб люди нам довірилися, щоб були впевнені і довіряли, що ми це можемо зробити. Христос каже, зовсім не кляніться, нехай буде у вас так і так. Чому? Бо християнин – це людина, яка не може вагатися, чи вона зробить це, чи не зробить. Вона завжди має бути твердою у своїх намірах, у своїх вчинках. Вона завжди або так, якщо це дозволено, якщо це є нормою, вона поводиться так. Якщо це протизаконно, якщо це неприродно, то ні. І є святі отці, як говорять, що ти ніколи не клянися. Нехай свідком твоїм буде твоє богоугодне життя. Нехай свідком твоїм будуть твої прості слова. Нехай свідком твої будуть добрі вчинки. І коли людина будує своє життя так, то клятвою вона не буде користуватися. Чому? Бо дивлячись на її життя, на її поведінку, клятва не буде потрібна, щоб отримати довіру якусь. Ця людина буде заслуговувати вже своїм життям, своїми вчинками, щоб їй довіряли. Тому клятва чи присяга може лишитися, скажімо, чисто як торжественна якась дія, символічна дія. Але по суті ця клятва вже не може бути, скажімо, чимось таємничим, що людину проклинає. Бо людина насправді має мати свідком лише свою совість і своє життя. Такий підхід. І ще хочу момент священного писання, де є клятва. Клятву дав Ірод на своєму дні народження. Він поклявся, що виконає все, що попросять. Попросили що? Голову Іоанна Хрестителя. Тому до чого клятва? Клятва призвела до смерті пророка. Тому нам потрібно, щоб цінувати свої слова, потрібно за ними дійсно ретельно слідкувати. Бо за всяке слово ми отримуємо виправдання і за всяке пусте слово отримуємо засудження. Бог обіцяє
своєму вибраному народові внаслідок виконання заповідей благословення і при відхиленні від цього благословення, що буде прокляття. Сама Біблія не скасовує необхідність і святість присяги або необхідність обмінюватися обітницями. Більше того, і апостол Павло каже в посланні до євреїв, що Бог, не маючи нічого більше, чим поклястися, поклявся собою. Недавно ми обходили пам'ять створення першої української дивізії, коли 7 квітня вони присягу принесли, що так, нехай допоможе мені Бог боронити мою батьківщину і збувати державність. Це дуже необхідний спосіб, щоб, приймаючи присягу, не обіцяти чогось беззастережно зробити, але висловлюючи бажання щось зробити, просити прикликати Божу допомогу на те, щоб це дотримати слово. Чому Бог заборонив людині клястись? Перше, тому що людина має гріховну природу. І як написано в Слові Божому, що кожний согрішив, всі согрішили, і немає праведного жодного. І друге зауваження. Людина, всі без винятку, і ми з вами, нині сущі, обов'язково дамо відповідь Богу, за, як ви слушно зауважили, за кожне слово, нами мовлене тут в земному житті. Ось чому в протестантській церкві прийнято, коли новий член приймає святе водне хрещення по вірі, то він не клянеться Богу, а дає йому обіцянку доброї совісті. Є важливий принцип, яким можна якраз відрізнити клятву від обітниці. Це коли от шлюбні обітниці, і от тільки що пролунало, і я щось обіцяю, і нехай мені в цьому допоможе Бог. Це обітниця. Тобто я розумію, що я сам можу не впоратися, але я прошу про Божу допомогу. А клятва – це коли, а якщо я не зроблю, то нехай Бог мене покарає. І фактично ми потрапляємо в ситуацію, коли вже Бог може змушений бути нас карати, бо ми так сказали. А в першому випадку ми залучаємо і Бога. Так, да, ну ми просимо, просимо покарати кару на свою голову. І кару на свою голову. Але нехай буде воля твоя, ми молимося. Да. А от якщо ми вже вимагаємо навіть покарання чи собі, чи іншому, оце якраз можливо відрізнити від нас клятву від обітниці. Якщо ми живемо в світі, який вже визнав єдиного Бога, то ми в цьому світі, навіть ті люди, які десь є індиферентними до релігії, які вони десь від неї відходять, вони все одно живуть в цих галузі, цих культурних давніх традицій. І от для них оцей момент є визначальним. Не клянися, не переступай оцеї межі. З клятвою, мені здається, розібралися, а от далі, коли ми входимо в питання обітниць, зобов'язань тощо, ну тут, мабуть, є два рівні. Ну, найкраще про нього говорили. Я прийду до тебе, якщо Бог мені допоможе. Я зроблю це, якщо Бог дасть. Ну, зрозуміло, що завжди може бути щось, що може не відбутися. Чи принаймні я постараюся це зробити, якщо мені вдасться, я буду дуже радий, що я тобі це зробив. Але є таке, знову виходячи на політику, зокрема на міжнародну, є такі два різні поняття. Є план дій і є дорожня карта. От ми говорили про безвізовий режим. План дій – це він був раніше. Ви маєте зробити це, а тоді ми, можливо, якось вам щось і дамо назустріч. Дорожня карта – ви робите це, ми робимо відповідь це. Ви робите це, ми робимо відповідь це. Так от, мені здається, десь монотеїстичні релігії привели нас до безальтернативності дорожньої карти. От заповіді, що в Старому Завіті, що в Новому, це й заповіді дорожньої карти. Ви маєте зробити, ви дістанете за це відповідь, винагороду чи покарання. І, відповідно, будь-які нижчі рівні, ми вже про клятву пройшли, рівень зобов'язання, обітниці, обіцянки, присяги, він десь теж відповідає цьому нюансу, що ти робиш якийсь крок, і ти очікуєш другої сторони. Ти порушиш свого боку, ти очікуєш і звідти якогось удару. Тобто тут, не, якщо вже до християнства вернутися, оцих дві заповіді «люби свого Бога»,
і поважай і люби ближнього свого, як самого себе. Оця друга частина, вона накладає теж зобов'язання. Ти не можеш переступити через будь-яку обітницю, будь-яке зобов'язання своєму ближньому. Так, може статися так, що ти її не зможеш виконати, але тоді дійсно якось цьому розкаєшся. Досвідчений політик знає, як користуватися цією фразою, на все воля Божа. І в тому, і в іншому випадку він буде правий. Знаєте, вона універсальна, знаєте, що виконав, що не виконав. Політиці це дуже непопулярно. Так, ви, от... навіть серед тих, які всю свою політичну кампанію провели хрестячись перед іконами, то з правої, то з лівої руки там не дуже розбираються в тому, вони, як правило, стараються, коли до виборців йти, то вони просто не то, що зобов'язуються, вони там присяги, вони клятбу таку дають. Так от ви говорите, а коли людину проводять поміж розшматованим якимось там бараном чи чим, це якось так воно стимулює, може, більше. Це ж для чого робиться? Щоб бачити, що буде страх з тобою, якщо ти цього не виконаєш. Так що, може, нам потрібно де там... Для чого є державні закони і державні для присяги? Для політиків. Для політиків, може... для лікарів, для вчителів є державні присяги. Присяга державного службовця. Там нема клятви, але там є пряма відповідальність. Тому є речі, які юридичні. І вони мають бути юридичні, держава вони виписані. Це все в порядку. На все воля Божа. Для того не треба розсмитованого барана. Для того треба мати юридичну систему і хороший суд. Найчастіше порушення закону Божого, напевно, полягає в тому, що людина клянеться у завідомі брехні, для того, щоб використати віру інших людей, щоб здійснити свої плани. А чого брехті? Так? Може вона так щиро вірить, друге, те, що говорить? Ну, направду, найчастіше порушення – це коли людина клянеться іменем Божим у справжній брехні. І друге – це коли людина хоче щось добре зробити і переоцінює свої здібності. І знову кличе Бога в свідки – для того, щоб в момент своєї екзальтації, коли вона чується в силах, прийняти певне рішення і йому слідувати, але в кінці не може йому слідувати. Скільки є шлюбів розірваних, наречені думали, що життя звікують разом, а вони розриваються. До речі, про шлюби. А що, ця клятва, вона примушує людину терпіти будь-що тоді в житті? Чи людина вже своєї волі не має, чи не має волі там своє життя передивитись? Як? Ну, обставини ж різні бувають в житті людей. І є ж такі випадки, коли розвінчують людей сама церква. Майже ні. Чому? Дуже багато обставини різні. Був лише один випадок у Римській католицькій церкві. Та, чому нас розвінчують, я знаю, дуже багатьох, хто вінчався. Ні, питання в тому, взагалі? Люди не розвінчують, там інша ситуація. Це як воно правильно, скажіть. Ні, церква може констатувати факт, що шлюбу вже немає. А, ну, він ну, вже зруйнований. Може бути доведено. В процесі суду церковного може бути доведено, що шлюбу не існувало від самого початку. Лише з огляду на брак розуміння обидвома сторонами, суттєвих, важливих і невід'ємних складових того, що ми називаємо шлюбом. А що це означає, практично це означає, що в процесі суду ті, що розривають... Так і називається суд? Церковний суд. Так, відбувається. Я пройшов цей судовий процес. Я був вінчений тоді ще в ті часи, коли церква була в підпіллі. Це було абсолютно без розуміння, без катехізації, без нічого. Ми дуже неусвідомлено тоді війшли. І це справді там, ну, мабуть, це був той шлюб, на який не опустилася долоня Божа. Не було Духу Божого на тому. Був досить складний процес. Ми дуже багато треба було дати відповідей. Дуже серйозно це було. Дуже серйозно оцінювалося тоді. І досить довгий час йшов на рішення. І врешті-решт було визнано, що перший шлюб був таким, який не відбувся в своїй основі. От я, скажімо, пройшов через цей процес. В кожній релігії, в кожній конфесії це є своє, але це є досить складна процедура, яка визначає певні фактори. До речі, анафема – це прокляття? Чи так, як розуміти? І відлучення – це прокляття, так? Це припинення згадування цієї людини в молитвах перед Богом. Дослівно, анафема – це припинення пригадування імені цієї особи перед Богом. Або віднесення суду на цієї людини на волю Божу. Тобто, фактично, церква може констатувати, наприклад, людина сповідує, людина була церковною, да, але починає сповідувати або не сповідувати віру, або ну, відкрито чинники, говорити про те, що так, вона є невіруючою. Mm. Да? І тоді є політичні анафеми. Насправді ці поняття анафеми, клятви, прокляття, напевне, треба також дивитися з точки зору педагогіки.
Анафема, можливо, це є педагогіка для того, щоб відбувся якийсь покаяльний процес повернення. Так само і клятва, напевне, теж має частинку педагогіки. Навіть коли людина дає обітниці, то в цій самій формулі обітниці, навіть на вінченнях, закладається що? Закладається суть того, до якого життя ми є покликані. Тобто педагогіка вказати межі, рамки нашого майбутнього сімейного життя. І все є педагогіка, а в церкві ми всі є, скажімо, терпимі. Не ми можемо роздавати анафему. Ми можемо констатувати факт, що сталося від падіння члена від церкви. І то наша констатація, вона буде 50 на 50. Ми всі є терпимі. І, напевне, в очах Божих дуже, дуже погано виглядає те, коли ми приносимо суд комусь, чи когось проклинаємо, чи піддаємо під анафему, коли ми самі недостойні зватися членами церкви, зватися членами тіла Христового. Тому, напевне, на всі ці речі треба не забувати дивитися з точки зору педагогіки. І якщо їх правильно використовувати, то педагогічно це будуть виправдані інструменти, які це будуть... потрібно, щоб це зрозумів той, хто отримує такі речі. Дія має мати мету. Якщо мета дійсно виховна чи мета педагогічна, це одна історія. Але Господь прямо каже: не проклинайте, а благословляйте. Тобто він говорить, що з наших вуст мають все ж таки лунати благословіння. У мусульман військова є присяга? Насчет вообще присяги, насчет присяги, особенно когда говорится, когда есть мусульманское государство, то, конечно же, есть правитель, ему дают присягу. А говоря о человеке, который живет в Украине, например, да, живет здесь, это его отчизна, то, конечно, для него есть особенность, для него есть важная задача тоже отстаивать принципы справедливости, чтобы он смог сохранить это общество, защищая свою семью, защищая общество, в котором он живет. Поэтому понятное дело, что это как и обещание для него. Это есть момент, мы не говорим, что это таинство, потому что вообще по исламу не подразумевается как-то отделение одного человека по каким-то признакам, что вот он знает какую-то тайну, а остальные не знают или не хотят ее понимать, или недоступна для них. Нет. Тот, который занимается духовностью, который проповедует, тот, который как имам, да, как тот, который стоит, возглавляет молитву, его задача научить прихожан тому, что он знает, и повышать тем самым свой уровень. То есть это его толкает к этому. У нас нет такого места, что вот для него есть что-то такое священное действие, которое бы другим было бы недоступно. Те, которые, если вообще совершенно не знают они, как выполняется молитва, это другой вопрос, надо их научить. Разумеется. Но вот нет такого, что это один вид людей, а есть другой вид людей, которым невозможно выполнять какие-то ритуалы. Рабин Александр, а теперь щодо дітей. От чи не привчаємо ми їх з малку виконувати обіцянки, по-перше, давати, там, ти так більше не роби, хоча дитина ну, не може цього не зробити. Ну, мене так не виховували, бо я не можу вам так сказати. Ну, мене виховували так. Ти роби і нічого не обіцяй. І дивись, як роблять твої батьки. Тобто все залежить від сім'ї, де ти виховуєшся. Тобто я дивився, в мене були батьки, я дивився на них. І я брав з них приклад, що треба і що не треба. Вони ніколи мені не обіцяли, якщо буду гарно себе поводити, мені куплять іграшку. Я їм коли казав, я хочу... Мої батьки також не стрибали в калюжу. Там, чи... Але я коли був маленький, мені дуже хотілося піаніно. От дуже, мені було 3 роки. І я не знаю, де я його побачив, я просив... Просив, я кажу, я буду все робити, купіть мені піаніно. Мамина сестра купила таке дитяче. Я кажу, ні, я хочу справжнє. Коли мені було там вже 10 років, мені баян купили. Я сказав, ні, це не піаніно. Але батьки мені не обіцяли, що вони куплять, у них не було змоги купити. Тому вони і не обіцяли. І не купували. Ну, але ж така проблема існує. Проблема існує. Я закінчив школу психології в Лондоні, я можу вам сказати, що на психологічному рівні, якщо ми обіцяємо, нам треба робити. Якщо дитина щось пообіцяла, треба спитати в неї, чому ти це не зробив? Ти ж мені пообіцяв? Забув. Ні, привчити. Ну, але ну, можна зробити да, через він може це забути, ж виховання. Батьки ж виховують дитину. І в цьому сенсі ми маємо іноді розуміти, що дитина ну, не все може виконати,
А їй треба допомогти, навчитися виконувати обіцянки. Це чи коли дитину обіцяє, треба сказати, а ти подумай, ти це зможеш виконати? Може, я тобі допоможу? Це, як ми кажемо, за допомогою Бога. Хто для нас Бог на цьому етапі? Наші батьки. Якщо ти обіцяєш, давай ми разом зробимо, я тобі допоможу. Десь, може, оце мудрість педагогіки має бути, батьків, школи, суспільства. Ну, перше, не вимагай того, що не може зробити. Тому що, коли ти вимагаєш більшого, ніж може зробити, те, що ти завідомо розумієш, що не зможе, ти привчаєш дитину до фальші. Ти привчаєш її до того, що вона буде обіцяти, потім вона клястися почне, потім почне давати передвиборчі обіцянки вже як кандидат, депутати там, чи президенти і тому подібне. От привчити. До цього треба вимагати дрібного. Коли дитина сама хоче щось пообіцяти, добре, а подумай, чи ти то виконаєш. І коли щось не так все-таки відбувається, десь привчати теж не остракізмом, не відторгненням повним. Треба розуміти, що ще є теж психологія, яка ще психіка, яка формується, вона теж не може бути ще повністю стабільною і нести повну відповідальність. Тому там, скажімо, ну, скажімо, в християнстві, я про християнство можу говорити, там перша свідома сповідь, вона все-таки відбувається вже достатньо зрілому віці, коли дитина може усвідомлювати свої наслідки дій. Інші, якісь в інших релігіях, інші є обставини, які до цього відходять. Але от можу навести приклад певного виховання, який був в мене, який, мені здається, тут був визначальний от для мене десь в житті, коли моя мама була дуже незадоволена тим, як я вчився в школі, вона могла мені сказати, ну, поставити мене перед собою там, на коліна, на гречку і сказати, дивись в очі, клянися, що будеш добре вчитися. Ну, зробила по всім по-іншому. Батько мій був політв'язним, сидів в тюрмі за політику, за Україну, і вона просто один раз мене відкликала, показувалася на мій щоденник з купою двійок, там із написом прогуляв такий урок, і спиталася, а як ти думаєш, якщо твій щоденник сфотографують і кагебісти завезуть там в мордовські табори батькові, його покажуть, йому там добре буде, чи як йому буде, коли з нього будуть вони насміхатися, казатися, дивися, до чого твій син дожився, от ти там за щось борешся, а що з ним сталося? Знаєте, такий ефект психологічний, от після того, ну, моментально з трійок на четвірки, п'ятірки перескакує, жодного прогулу, і розумієш, от відповідальність розумієш. І тому, напевне, те, що в дитинстві треба закласти не клятву, важливе значення, а відповідальність і відчуття. От я відповідальний за щось, я відповідальний за свої слова, я відповідальний за якісь свої дії. От я можу піти і розбити вікно. Мені, можливо, за це нічого не буде, але я відповідальний за свої вчинки. От з цього треба вчити. Не клястися, а відповідати. У нас в ісламі є, як легко жениться може чоловік, так же може легко і розвестись, но є відповідальність після розводу, що йому потрібно робити і необхідно їй теж. І до того, як вони женяться, теж є определенний договор, тому потрібно бути внимательним к этому. І з другої сторони, ми говорили об відповідальності, чоловік должен заранее понимати, до того, как приступить к какому-то делу, знать, что разрешил Бог и что запретил. И приучать детей с самого младенчества, во-первых, к аскетизму и скромности, и понимать реально, может он это сделать или нет, потому что и святой Иисус, он учил своих, говорят, апостолов, да, он учил тому, что сказал, будьте в этой жизни, не будьте привязаны к ней, тогда у вас не будет груза, грусти и тяжести в этой жизни. Этому будет, надо учить. На самом деле, клятва нерозривна із поняттям довгу. А оскільки наше життя переповнено не тими довгами, які не віддані, то саме батьки в сім'ї, в першу чергу, мають дітям показати приклад прохання пробачення і також і взаємного вибачення. Родина, мабуть, це з огляду на те, що численні наші зобов'язання ми з тої чи іншої причини не здатні виконати як люди. І тим більше, як люди грішні, дорогу, яку нам залишає Господь, ми завжди маємо прийняти як те, що пробачення і взаємне вибачення наближає нас все ж таки до того, що ми зможемо дотримуватися обіцяних речей. Ну, я думаю, що от про все те, що ми сьогодні говорили, це сказав Іоанн Златоустий. Так? Якщо віриш, що людина правдива, не вимагає від неї обіцянок, а якщо ти знаєш, що людина лжива, то не змушуй її йти на клятвопорушення. Ну і на цьому будемо закінчувати сьогоднішню нашу бесіду. Дякую всім. Це була програма «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. На все добре. До наступних зустрічей.